Сьогодні рік з того часу, коли ми разом з прем'єр-міністром Словаччини паном Фіцо відкрили реверсні постачання газу в Україну. Я окремо хотів би висловити слова подяки уряду Словаччини і нашим європейським партнерам в тому, що нам вдалося рік тому диверсифікувати постачання газу. Ми прокачали протягом року близько 11 мільярдів кубічних метрів газу. Останніх півроку постачання газу в Україну по імпорту здійснюється виключно з Європейського Союзу, а саме через Словаччину. І тому вкотре зазначу, що ми високо цінуємо рівень нашої співпраці з нашими словацькими партнерами. За останній місяць обсяги газу в сховищах зросли на 1,5 мільярда кубічних метрів і сьогодні складають 14,5 мільярдів кубічних метрів. Це недостатньо для того, щоб пройти опалювальний сезон. Нагадаю, що ключовий критерій, за яким ми зможемо вільно пройти опалювальний сезон, це 19 мільярдів кубічних метрів газу повинно бути на початок опалювального сезону в наших сховищах. Зараз здійснюється закачка, і уряд шукає додаткові фінансові ресурси для того, щоб як збільшити обсяги придбання газу, так і знайти кошти для того, щоб закуповувати цей газ по імпорту.